випуску за добу на Вінниччині випала півмісячна норма опадів. Комунальні служби області та міста працюють в посиленому режимі. Рятувальники визволяють зі снігового полону автотранспорт. За 5 днів ускладнених погодних умов до травмпункту звернулось 500 вінничан. 8 лютого, середа, на часі ТНВ. Вітаю вас. Погіршення погодних умов стало основною причиною заторів на автошляхах. За добу на Вінниччині випала півмісячна норма опадів. Вже другий день поспіль усі відповідні служби області працюють у посиленому режимі. Важко добирались, дуже важко. Навіть транспорт там не проходив. Дорога погана, медленніше їхали, але без казусів нормально добрались. Рясні снігопади, про які попереджали синоптики, стали справжнім жахом для автомобілістів по всій території Вінниччини. Замети та затори блокують рух маршрутних автобусів та автівок. Дорогою до Стрижівки наша знімальна група стала свідком того, як зі снігового замету місцеві жителі визволяли маршрутне таксі. Працівникам служби автомобільних доріг негода додала роботи. На цій ділянці розчищенням однієї дороги одночасно займаються 3 машини. Головні магістралі та проблемні ділянки по Вінницькій області в прерогативі. Ліквідувати намети обіцяють до вечора. 7 годину ранку у нас працювало 139 одиниць техніки, біля 250 чоловік задіяно було. Витрачено пального десь приблизно 13 тонн диспалива, 3 тонни бензину. Висипано 1,5 тисячі тонн суміші. За кермом грейдера Анатолій Павлюк вже 37 років. Нині разом із сином працюють по 12 годин на добу. То наші водії ніхто не пропустить, навіть не дадуть нам розвернутися на дорозі. Такою машиною треба мінімум 20-30 метрів, щоб я міг розвернутися. А ніхто не пропустить, я можу стояти півгодини на дорозі, ніхто не пропустить. Хоча ми працюємо на благо всіх водіїв. В «Укравтодорі» було прийнято рішення про обмеження руху великогабаритного транспорту на найбільш небезпечних ділянках. Попри заборону, водії вантажівок не лише продовжують курсувати дорогами, а й не дотримуються безпечної швидкості. Було введено обмеження вантажних автомобілів. Вони чогось не слухають наших порад, їдуть. Як ви бачите, дороги, фури йдуть повним ходом. В таких ускладнених погодних умовах водіям приватних авто рекомендують дотримуватися правил паркування, зокрема не залишати авто на узбіччях доріг та не заважати роботі снігоприбиральної техніки. Юлія Хоменко, Владислав Смолій, ТНВ. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують звільняти зі снігових заметів автотранспорт, серед якого і карети швидкої. Протягом минулої доби рятувальники Вінниччини визволили з полону 14 автомобілів. У всіх випадках бійці-надзвичайники успішно відбуксирували автівки на проїзну частину. Сільська глибинка взимку перетворюється на засніжене бездоріжжя. Затяжний підйом на виїзді з населеного пункту, лише його трохи вкриє сніг, нагадує неприступний рубіж. Увечері 7 лютого Юрій на авто повертався додому. Водій не впорався з керуванням і опинився у заметі. Обійшлося без потерпілих, але самостійно виїхати з снігового полону не зміг. Після кількох невдалих спроб чоловік змушений був зателефонувати рятувальникам. Їхав домой, оставалось буквально десь полкілометра їхати. Вроде бы почистили снег, но не успел оглянуться, как оказался в снегу, снесло просто-напросто. Сам не мог выехать, некого было позвать. Кричал, ничего. Позвонил 112. Через 15 минут приїхали спасати мене, витащити. Спасибо їм большое. Водії спецавто мають досвід визволення автомобілів зі снігу. Допомога на дорозі, що стає пасткою у негоду, приходить за першим сигналом. Рятувальники нині працюють в посиленому режимі. Через ускладнення погодних умов до снігового замету потрапила і карета швидкої, яка поверталася з виклику. Близько 9 години ранку від медиків швидкої медичної допомоги надійшло повідомлення про те, що потрібно витягнути автомобіль карети швидкої, яка застрягла у сніговому заметі. Медики вже поверталися назад і не змогли продовжити рух через те, що автомобіль з'їхав з асфальту у замет. Друга черга негоди ускладнила сполучення між населеними пунктами області. І хоча магістральні автошляхи чистять від снігових заметів, мости, спуски, підйоми, виїзди на автотраси залишаються найбільш непрохідними і аварійно небезпечними місцями. В таких складних погодних умовах рятувальники звертаються до всіх водіїв без зайвої потреби не виїжджати із гаража,
ні в якому разі з собою не брати дітей на далекій відстані особливо. І також при собі мати запасний телефон мобільний або акумулятор для того, щоб викликати службу порятунку за необхідністю. Олександр Василишин, Владислав Смолій, ТНВ. У зв'язку з погіршенням погодних умов 8 лютого призупинили навчання у Козятинському та Погребищенському районах. 163 автобуси через замети не змогли здійснити довіз дітей та вчителів до шкіл. В обласному департаменті освіти і науки кажуть, як тільки дороги розчистять, вимушений відпочинок завершиться. Під час складних погодних умов комунальні служби міста працюють цілодобово, запевняють у мерії. Техніка працює переважно вночі, коли зменшується автомобільний трафік. Головне завдання підприємств – забезпечити стабільну роботу громадського транспорту та розчистку доріг, тротуарів і прибудинкових територій. Цієї ночі разом із комунальними службами на вулицях та у дворах обласного центру був і міський голова Сергій Моргунов. Станом на ранок 8 лютого основні дороги Вінниці розчищені. Громадський транспорт працює безперебійно. Наскільки готові комунальники до екстремальних умов, перевірив цієї ночі міський голова Сергій Моргунов. Спочатку мер оглянув двори у мікрорайоні Вишенька, який обслуговує ЖЕК номер 12. Ніякому разі не допустити ситуації 2011 року, коли вчасно не прибрали сніг і вже пішли ці наліпи, нарости. І тоді набагато тяжче і двірникам, і техніці прибрати цей сніг. От. І більше використовувати саме піскосоляної суміші. Із ревізією побував міський голова на підприємстві «Шляхове управління», спецтехніка якого вийшла на прибирання о 10-й вечора 7 лютого. Чистили дороги 25 машин, ще комунальники вивели 7 одиниць техніки для прибирання тротуарів. На сьогоднішній день ми працюємо у посиленому режимі, працюємо цілодобово, до того, що ми навіть вивели в нічний час роботу зварювальника, роботу слісаря. Це на всяк випадок, якщо буде, не дай Бог, якась поломка автомобіля. Також цього року для шляхового управління додатково мерія закупить великогабаритні глобуси літньої і зимової модифікації по 2 одиниці. Оголошення про держзакупівлю вже розмістили у системі «Прозоро». Наразі ж комунальники закликають водіїв сповільнити швидкість на дорогах та не залишати машин на узбіччі, особливо вночі, коли йде прибирання. Валерій Кузнєцов, телевізійні новини Вінниччини. Лікарі констатують рекордну кількість звернень до травмпунктів. За 5 днів ожила ДЦА, а потім снігопаду кількість постраждалих вінничан сягнула 500. Чому перехожі травмуються, відтепер відстежує муніципальна поліція, представник якої чергує у лікарні та фіксує проблемні ділянки у Вінниці. Далі справа за інспекторами. Вони виїжджають на місце і з'ясовують, хто та чому не прибрав. Її ранок розпочався із падіння на тротуарі та виклику швидкої. Пані Лариса йшла на роботу, а потрапила у травмпункт із підозрою на перелом гомілки. Йшла на роботу і впала. То дійшла до общежиття нашого, бо я в політехнічному працюю, і звідти визвали скору. Жінку оглядає травматолог та направляє на рентген. Усе це фіксує представник муніципальної поліції. У режимі онлайн через планшет інспектор передасть усі дані про небезпечну ділянку своїм колегам. Щоб запобігти травмуванню, ми відправляємо свого працівника на місце, де травмувався пацієнт. І наш працівник вже працює на цьому місці, обстежує його і притягує керівників, які, наприклад, належить та територія. Тепер за неочищений тротуар відповідальні отримають приписи. Їх описують усім, запевняють муніципальні поліцейські, як ЖЕКам, так і приватним підприємцям. Будемо працювати по п'ятницю. Завтра, вчора було відправлено 4 повідомлення, які були опрацьовані нашими працівниками. Це були і житлові будинки, тобто коло будинку людина могла там спіткнутися чи зламати руку. Також це були прилеглі території магазинів. Лікарі зі свого боку додають, що комунальникам необхідно ретельніше чистити вулиці, адже за останні дні у травмпунктах фіксували рекордну кількість звернень. У звичайному середньому навантаженні на травмпункт 60 звернень на добу, приблизно плюс-мінус 5, от, у нас було 157 звернень. Переломи трубчастих кістей, переломи костей, це переломи, значить, кісток передпліччя, переломи кісток гомілки, переломи кісток ступні. За неочищений сніг і непосипаний тротуар передбачено штраф у 1700 гривень. Працюватиме в такому режимі муніципальна поліція ще 2 дні. Потім, обіцяють синоптики, снігопад припиниться. Валерій Кузнєцов, Олександр Грошев, телевізійні новини Вінниччини.
В області діє 167 пунктів обігріву, окрім стаціонарних, розгорнуто і кілька мобільних. Один з таких знаходиться у Вінниці навпроти центрального автовокзалу. Знайти прихисток та випити гарячого чаю тут може кожен охочий. Цей намет біля центрального автовокзалу встановили ще 6 січня. За плюсової температури його забрали на санітарну обробку. Зараз мінус 11, прогнозують до мінус 20, тож потреба у мобільному пункті обігріву виникла знову. Пункт обігріву знаходиться навпроти автовокзалу. Заходять сюди всі бажаючі, кому холодно, хто хоче зігрітися, випити чаю, а також просто перебути тут час. Ну, я зайшов случайно, якби просто якби трошки замерз. Зайшов, думаю, бачу, димок йде, ну, з труби. Зайшов, бачу, їжа є, люди тут тепло. Ну, трошки зігрівся. Бачу, у людей їжа є, якби забезпечують. Ну, є і безхатченки, скажімо так, є якби, ну, і прилічні люди теж, як. У наметі цілодобово чергують рятувальники. Перехожі тут можуть зігрітися, випити гарячого чаю, а також при потребі отримати першу медичну допомогу. Більше людей у нас вночі, тому що вночі зменшується температура і людям стає більш холодніше, і вони приходять сюди. За минулу добу у нас було до 15 чоловік, а раніше у нас було і до 30 чоловік. Тут замерзають, їх забезпечують. Бачу, що продукти підвозять, хліб привозять, навіть от саме елементарно хліб, віну, щось гаряченько попити. Синоптики прогнозують посилення морозів, які протримуються щонайменше 3 тижні. Відтак мобільні пункти обігріву в області працюватимуть до кінця лютого. Ірина Малярчук, Сергій Кошарський для ТНВ. За такої погоди лікарі радять не забувати про теплий одяг, зручне взуття на м'якій підошві, без підборів, а також обов'язкова наявність головного убору. Людям похилого віку та вагітним покидати приміщення не рекомендують, а за потреби необхідно користуватись палицею з гумовим наконечником. Пересуватись дрібними кроками і в жодному разі не тримати руки в кишенях, адже при падінні буде важко збалансувати масу тіла. Втім, якщо втриматись на ногах все ж не вдалося, то падати теж потрібно правильно. Потрібно раптово присісти. Це, по-перше, перенесе центр маси тіла нижче до поверхні, і ви в більшості випадків зможете не впасти. Якщо вже падіння має відбутися, потрібно згрупуватися і в жодному разі не виставляти пряму руку назад або падати на лікті. Падати варто завжди на бік. Після падіння варто перекотитися. Це також пом'якшить силу удару. І далі у випуску. 17 листопада відбудеться відкриття оснащеного за останнім словом медицини хірургічного відділення обласної лікарні імені Пирогова. У Вінниці оголошено набір до школи молодого посадовця. Кращі її випускники отримують роботу у муніципалітеті. Яким буде місто навесні, точно знають працівники теплиць Вінниця Зеленбуду. Друге століття свого існування обласна клінічна лікарня імені Пирогова має розпочати із суттєвого технічного переоснащення. Йдеться про наповнення нового хірургічного корпусу. Назвали точну дату його відкриття 17 листопада цього року та окреслили алгоритм подальших дій. З ними ознайомилася і Тетяна Матякубова. Хірургічний корпус – це 22 тисячі квадратних метрів операційних, палат інтенсивного лікування і навіть актова зала та кафе. Останнє, до речі, шляхом конкурсного відбору запропонують облаштовувати бізнесу. А ось меблі та спеціальне медичне устаткування закуповуватимуть за бюджетні гроші. Ми повинні все зробити, щоб вести першу чергу будівельно-монтажні роботи. Далі насичуємо обладнання. Сьогодні облаштували всім необхідним палати 3 поверхів. Решту закуповуватимуть за принципом державно-приватного партнерства. Але спершу необхідно відкоригувати проектно-кошторисну документацію, ввести корпус в експлуатацію, передати його на баланс лікарні і лише тоді здійснювати процедури закупівель. Саме такий алгоритм подальших дій прописали за участі голови облдержадміністрації. Поки не вистачає 234 мільйони на медичне обладнання, тому будуть завершувати інші процедурні моменти. А медики уже давно в очікуванні відкриття. 5 великих відділень. Відділення абдомінальної хірургії, відділення травматології, відділення урології, відділення кардіосудинної хірургії, реанімаційне відділення велике, ну і крім того, що приймальне відділення в цоколі, і 8
параклінічних відділень. На одному з поверхів закупили найсучасніший ангіограф і вже 2 роки поспіль проводять необхідні маніпуляції. Потреба у них величезна, однак вартість у 30 тисяч гривень стримує більшість пацієнтів з проблемами судин. В розвинутих країнах 60-70% оперативних втручань проводиться по міні-травматичних технологіях. Це операції на серці і на магістральних судинах. Ми маємо десь відсоток біля 25. Таких ангіографів усього 3 в Україні, і один із них саме в хірургічному корпусі обласної лікарні. Решта обладнання буде настільки ж сучасним та інноваційним. Залишається заручитися підтримкою Кабміну щодо державних гарантій на таку величезну суму. Тетяна Матякубова, Олександр Цихмістер, ТНВ. У Вінниці оголошено набір у школу молодого посадовця. Проект реалізує мерія спільно з Донецьким національним університетом імені Василя Стуса за підтримки німецького товариства міжнародного співробітництва. Про умови конкурсу та вимоги до майбутніх посадовців розкажуть наші кореспонденти. Студент Вінницького національного медичного університету Тарас Єремеєв вже готовий заповнити анкету на участь у проєкті. Каже, досвіду в економічній та юридичній сферах немає. А ось вакансії в департаменті охорони здоров'я його б зацікавили. Мене це зацікавило, так як я вже навчаюся на 5-му курсі, випуск скоро і потрібно думати і за майбутнє, і за роботу. Усі, хто бажає змінювати місто та країну, вносити власні ідеї та втілювати в життя креативні проекти, мають час заповнити анкету до 20 лютого. Дуже великий запит на молоді, змотивовані, патріотичні, локальні кадри. Нам потрібні вінничани, нам потрібні дійсно молоді продвинуті вінничани. Школа молодого посадовця – це буде тим майданчиком, який допоможе нашим молодим освіченим людям зрозуміти, що саме потрібно робити на перших етапах для того, щоб приходити в органи місцевого самоврядування. Аби у списку претендентів не опинилося випадкових людей, організатори встановили власний внесок слухача у розмірі 1000 гривень. Термін навчання – 3 місяці – з 11 березня по 11 червня. Навчання проводитимуть по суботах. Курс включає 72 години аудиторного навантаження, а також стажування в департаментах міської ради. Комплекс дисциплін, які передбачені навчальним планом, стосуються основних напрямів функціоналу Департаменту економіки та інвестицій та інших департаментів. Це ще одна спроба все ж таки довести, що сьогодні навчальні заклади, вищі навчальні заклади готові співпрацювати з бізнесом. Загалом група молодих, ініціативних та креативних об'єднає 35 осіб. 20 кращих випускників школи будуть працевлаштовані у Вінницькому муніципалітеті. Вікторія Синдуляк, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини. Думай глобально, працюй локально. Під таким гаслом у Вінниці відбулася презентація проєкту громадської організації «Асоціація Євроклубів Вінниччини». Цього разу йтиметься про досвід країн Вишеградської четвірки у сфері децентралізації влади. Мета проєкту – сформувати у мешканців місцевих громад розуміння необхідності співпраці влади з громадою. Він дасть можливість дійсно краще нам на території Вінниччини виконувати програму сприяння розвитку громадянського суспільства і в цілому розбудовувати інститути демократії на теренах Вінниччини. Проект «Досвід Вишеградської четвірки» у сфері децентралізації влади дозволить молодим людям повірити в те, що вони мають всі можливості для того, щоб змінити своє життя на краще. Ми задіяли цікавий механізм в нашому проєкті, адже ми намагалися зробити так, щоб на наших зустрічах були присутні або депутати обласної ради, або депутати місцевої ради. Для чого? Для того, щоб люди могли по факту бачити, як можна сприяти звичайним громадянам співпрацювати з владою. Окрім опанування механізмів співпраці представників влади з громадою, школярі матимуть змогу поспілкуватися з депутатами, розповісти про те, чого не вистачає в тому чи іншому населеному пункті, та навіть озвучити своє бачення вирішення тих чи інших проблем. Ми от такими от речами наголосі на співпрацю намагаємося провести молодому поколінню і тим активістам, які приходять на зустріч, і депутатам, вчителям, що найголовніша децентралізація має починатися з кожного з нас.
У школах планують розповісти про досвід Словаччини, Угорщини, Чехії та Польщі у питанні децентралізації влади. Як кажуть організатори проекту, краще вчитись на чужих помилках. Подаються приклади помилок, яких допускалися громади в цих країнах. І виходимо в процесі короткого спілкування на ті моменти, що окрім ресурсів і окрім повноважень, влада на місцях повинна бути підконтрольною, повинна бути відповідальною. Цьогоріч організатори планують 40 таких інформаційних зустрічей з учнями 10-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів області. Юлія Симотюк, Володимир Черніков, ТНВ. Поки у місті лютує хуртовина, фахівці ландшафтного дизайну активно готуються до весни. Зараз у теплицях Вінниця Зеленобуд підростає майже 200 тисяч рослин, які в квітні та травні висадять на вулицях, у парках та скверах. Як завжди, місто прикрашатимуть підвісні клумби, будуть і квіткові композиції на колах дорожніх розв'язок та газонах. Докладніше про озеленення Вінниці у сюжеті Анни Соловйової. Щовесни Вінниця розквітає завдяки роботі працівників підприємства «Зеленбуд». Тут ще з листопада йде підготовка рослин до майбутньої висадки. Понад 17 тисяч бегоній, майже 30 тисяч чорнобривців, 12 тисяч сальвій та ще чимало інших рослин та дерев планують цьогоріч висадити у парках, скверах та на клумбах міста. В кінці листопада місяця ми вже почали займатися, вже закладати матеріали, які буде вирощуватися в цьому році. Весь асортимент, який нам місто, яке замовляє, нам йде замовлення, і ми під ці всі замовлення готуємо весь посадковий матеріал. Близько 200 тисяч всього. Така ж сама буде кількість по кількості, як була в минулому році. Хоча теплиці підприємства побудовані ще у 60-х роках і полив здійснюється вручну, тут вирощують тисячі рослин, аби вистачило місту та покупцям. Усе це завдяки наполегливій праці озеленювачів. Ну і всі улюблені і всі дорогі, тому що вони садяться своїми руками і дивляться, щоб вона не пропала, не засохла, треба поляти. От навіть почистити ось у пеларгоні почистила, вже дивляться з приємного душі, що це воно гарненьке, воно зараз підкорміться і буде рости. Любов до квітів приходить раз і назавжди, розповідає одна із працівниць теплиці пані Валентина. Вона вже 30 років займається озелененням міста. Розповідає усе це, аби наше місто мало своє неповторне обличчя. Навіть їдеш, коли в трамваї, є люди такі, як приїжджають з других городів, і от їдуть і кажуть, от в Вінниці дуже гарно, от в Вінниці чисто, і рослини гарно. І ми їздили і в Житомир, ну там, щоб чесно сказати, мені не дуже так нравиться, а в Вінниці дуже багато всього є. Новим, але таким, що прийшлось до душі вінничанам, стали квіткові композиції. Як і минулого року, радуватимуть око і гігантська черепаха із квітів біля парку, і крокодили з 4000 рослин та ретроавтомобіль на виїзді з міста. Із нового квіткова композиція на колі дорожньої розв'язки по вулиці Золінського та сакури, що будуть висаджені на площі Фонтані, що на проспекті Космонавтів. Анна Соловйова, Олександр Цехмістер для ТНВ. Наразі це вся інформація. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре і лише приємних новин. Одяг ведучої надано магазином «Краля». «Краля» – завжди якісний жіночий та чоловічий одяг від кращих вітчизняних та закордонних виробників. Тут є усе, що потрібно для справжньої «Кралі» та її кавалера. Зростання цін на комунальні послуги мотивує багатьох українців замислитись про енергозбереження. Чи можна за умов немалих цін на комунальні послуги не витрачати, а навпаки заощаджувати кровно зароблені? Ми вирішили дослідити, що допомагає заощадити кошти та раціональніше використовувати світло та воду. Вирушаємо в один із найзатребуваніших житлових районів міста. Академічний сьогодні хоч і активно забудовується, проте його вже вподобали молоді родини. Розпитаємо власників однокімнатної квартири, чи можна заощадити за умов стрімкого зростання цін на енергоносії. У нас є з чим порівняти. Ми раніше проживали в квартирі, яке було централізоване опалення, було холодно, платіжки дуже великі і якби сенсу не було. А тут автономне опалення і проблем ніяких немає. Родина Тарасюків любить, коли в квартирі понад 20 градусів тепла. Вдячні за тепличні умови і двійку домашніх улюбленців. Проте це малий метраж квартири, зазначите ви, і матимете рацію. Спробуємо дізнатися про витрати на комунальні послуги господарів більшої квартири.
розлучлива родина Рихлінських проживає в двохрівневій квартирі загальною площею понад 70 квадратних метрів. До вибору оселі підійшли прагматично. Тут заощаджують тепло, регулятори температури на батареях. Окрім цього, на кожному поверсі господарі встановили спеціальні датчики температури. Енергоощадність тут в усьому. Вікна з енергоефективними склопакетами знижують втрати тепла через вікна до 70%. Та й стіни будинку такі, що дозволяють влітку йому зберігати прохолоду, а взимку бути теплим. Квартирою задоволені всі, а надто господар. Бо родині не лише тепло і затишно. Квартира в утепленому будинку дає можливість не перевитрачати сімейний бюджет. В цьому будинку ми проживаємо менше року. По теплу, по цьому ми дуже задоволені, бо до цього ми жили в двохкімнатній хрущовці, і комунальні платежі в порядок були вищі, ніж ми тут платимо. Чому? Тому що будинок утеплений, так побудований, що було навіть світло виключили, і за цілий день температура не впала не на 1 градус. Питання енергоефективності наразі – одне з пріоритетних для забудовника такого житла – концерну «Поділля». Тимофій Гіренко, який є незмінним керівником, запевняє, сьогодні енергозбереження має бути нагальним питанням не лише для мешканців новобудов, але й для забудовників. У 2013 році треба вводити коефіцієнти теплоопору, ті, які сьогодні діють в розвитих країнах світу, в даному випадку наших європейських хоча б сусідів. Що це таке? В першу чергу це для нового будівництва – це утеплення стін, вікна, утеплення перекриття над підвалами і утеплення чердачних перекриттів. В чому вони виражаються? Якщо брати конструктивно, то стіна має утеплювати ззовні мінімум 11 см мінеральної плити відповідної плотності. Вікна – це самі профілі і трьохкамерний стіклопакет із двома енерозберігаючими стіклами. Це перше і ззовні, і знутрі. Що стосується перекриття над підвалом, це мінімум 20 см утеплення, і сам цоколь підвала має також бути утеплений. І як результат, ті показники, які ми зараз провели в результаті морозів на вулиці, які були, то вони якраз показали, що втрат тепла через ці конструктиви немає. Утеплені будинки, що зведені за найсучаснішими технологіями, ми знайшли і у мікрорайоні Поділля. Вони екологічно безпечні та енергоефективні. Зберігається тепло в будинках від концерну «Поділля» значно краще. А все тому, що і стіни, і фасад, і перекриття утеплюють мінеральною ватою. Крім того, в таких будинках власники регулюють витрати тепла завдяки автономному опаленню. А це – додаткова економія. Термін експлуатації такого будинку необмежений.